Ну і ледь не згоріла від кохання. 17-річна дівчина через нерозділену пристрасть вирішила облити себе бензином і піти з життя у вогні. Трагічний інцидент стався у селі Ставки Фастівського району. Не загинула неповнолітня тільки тому, що товариш вчасно зреагував і вилив на дівчину відро води. Відтак усе обійшлося незначними опіками. Поліцейські, які прибули на місце події, з'ясували, що перед самопідпалом неповнолітня вживала алкоголь з 24-річним хлопцем. На юнака склали протокол про адмінпорушення і зараз ще вирішують, чи притягати до адміністративної відповідальності батьків дівчини.